З переконливої гостєвої перемоги розпочали турнірний шлях у Лізі Європи київські динамівці. На узбережжі Атлантики під акомпанемент дощу підопічні Сергія Риброва з рахунком 3-0 здолали португальську команду Ріо Аве. Спецрепортаж Владислава Красніського. На відкритому передматчевому тренуванні підопічні Риброва не випромінювали особливої радості. Звістка про смерть Андрія Гусіна далася в знаки. Та й покриття арени Штадіо де Авеніда було важко назвати хоча б задовільним. Утім, на гру потрібно було налаштовуватись, адже суперник киян Ріо Аве, хоч і дебютант в Єврокубках, утім, на сьогоднішній день – лідер внутрішнього чемпіонату. Стиль гри португальських команд – це атакуючий стиль, це дуже технічний і кваліфікований футболіст. І те, що Ріо Аве, не знаю, мало хто знає на Україні, то ця команда зараз доказує тим, що вона знаходиться на першому місці в ведучому чемпіонаті Європи. Команда, яка займає лідируючі позиції в своєму чемпіонаті, вона вміє грати в футбол і вміє показувати достойну ігру. Нам потрібно виходити на футбольне поле і показувати рівень той, який є у нас. До всіх неприємних новин додалася ще одна. Погода була нестерпною, адже постійно йшов дощ. Коли київські динамівці прилетіли в Португалію, місцеві жителі жартували, нібито привезли українці з собою сонечко та тепло. Адже метеопрогнози обіцяли сильні зливи та дощ. Небесна канцелярія виконала свою обіцянку. В день матчу дощ лє, як із відра. Зупиняється просто на 2-3 хвилини максимум, а потім знову стіна води. Місцеві жителі кажуть, що туристам така погода часто ламає плани, а для них – норма, адже дощі йдуть практично 9 місяців на рік. Але якщо придивитись уважніше, то колоритні вулички порту навіть під час зливи набувають іншої краси, ніж у сонячні дні. Лише за годину до матчу дощ припинився і вболівальники рушили на стадіон. Примхи погоди не злякали португальських фанів, які приїхали на поєдинок практично з усієї країни. Це велика подія для нас. Динамо – прекрасна команда, потужна і сильна, і це буде яскравий поєдинок. Ми вболіваємо за наших хлопців, їм буде важко, але ми в Лізі Європи, тут не буває легко. Утім, не всіх вболівальників цікавив лише футбол. Одному з фанів сподобалась наша камера. І він вирішив скористатися моментом і передати поцілунки нашим українським дівчатам. Красуні, це для вас! Футбол в Португалії обожнюють, не просто люблять, а обожнюють. Це гра номер один. І тут практично кожна сім'я в футболі. І ось навіть зі своїми мамами дійсно люди приходять на футбол. Коли я був маленьким, мама постійно водила мене на матчі Ріо Аве. Тепер я запрошую її. Це для нас вже як традиція. Ріо Аве безперечно переможе. Це найсильніша команда в світі. Українці програють. Ми переможемо з рахунком 2-1. Ми найкращі. От побачите. Утім, такі прогнози маленьких португальських уболівальників вже на 20-й хвилині матчу поставив під сумнів Андрій Ярмоленко і передав таким чином український привіт, забивши дальнім пострілом з лівої. На цьому неприємні для португальців подарунки не закінчилися. Динамівці вдруге засмутили Касіо дос Анхоса. За меж штрафного до м'яча приклався Юнес Беланда. У другому таймі Беланда намагався оформити дубль, але цього разу голкіпер став на шляху м'яча, але втримати його не зміг. Блискавично зреагував Артем Кравець, холоднокровно розібрався з воротарем і потужно запустив м'яч у сітку. Я благодарен ребятам іменно за віддачу. Сьогодні важливо було виграти боротьбу, тому що такі матчі, перші матчі, вони складні. Особливо поле, ну, зараз воно стало краще. Вчора воно було відвратительно, сьогодні було краще. Мабуть, на такому полі на перше місце виходила боротьба. Ми добре підготувалися. 2 дні просматривали їхні ігри і стандартне положення, і, в принципі, знали, що від них чекати. Наших болельщиків, мабуть, сьогодні було більше, ніж їхніх, і наших погодою не запугати, тому вони прийшли і підтримували нас. Дякую їм, навіть не відчувалося, що ми грали на виїзді. За словами президента клубу Ігоря Суркіса, цю перемогу команда не святкувала, адже присвятила її Андрію Гусіну. Я був удивлений, що хлопці всі сидять, понурив голови, і ніяких поздравлень, ніяких емоцій. Чому? Тому що те, що вчора відбувало, це велика трагедія для всього нашого українського футболу, і особливості для київського «Динамо», для сім'ї. Щодо планів на майбутнє, то Ігор Суркіс відповів дуже коротко, але чітко. Ми ставимо задачу, звісно, поки вийти з-під групи. Враження від Португалії не можуть зіпсувати примхи погоди, особливо, коли стоїш за кілька кроків від Атлантичного океану. Саме звідси майже півтисячі років тому починалися великі відкриття нових земель.
Звідси вирушали Васко да Гама, Генріх Мореплавець, Францишку Алмейда. Тут розумієш, якою могутньою може бути природа, і людина перед цією стихією просто безсила. Так само безсилою виявилась і наша техніка, яка мокла разом з нами. Саме тут, біля Атлантичного океану, хочеться порівняти гру київського «Динамо» та «Ріу Аве». А вона була схожою на одвічне протистояння могутньої та потужної сили Атлантики та берегів Португалії, з яких для вас працювали Владислав Красніцький та Євген Товкай.